Шановні громадяни, гості нашого міста, щиро вітаємо вас усіх сьогоднішнім великим святом. Святом українського духу, ідеї і чину. Вітаємо вас усіх з святом. Лента на бої поспішно подає, ах, лента за лентою на бої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і бреться щосил. Юнак кулеметник їх правно косив. Ах, лента за лентою на бої подавай. Одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців, один наказ. День за днем, хто знає де, був наказ, і сотня йде. Крізь вогонь і куль політь, крізь вугілля і крізь граніт. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я. Ідем за днем, за разом раз, на 100 бійців, один наказ. Межу і на рубіж, з роздоріж до роздоріж, і так далеко твій рідний дім, кохана жде тебе у нім. Навмання нас доля б'є, вчора був. Президенти, отче, високошановні керівники області та міста, дорогі ветерани національно-визвольної боротьби, головні УПА, політичні в'язні та репресовані, дорогі ветерани, учасники, бійці нинішньої, нав'язаної нам московсько-української війни. Святом незламного українського духу, великої ідеї та чину. Святом пам'яті, честі і слави всіх тих, хто з покоління в покоління, сотні поколінь боровся і віддавав своє життя за велику ідею української нації, за українську самостійну соборну державу. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо належно, молитовно святкувати і згадувати пам'ять усіх, хто віддали життя за волю і незалежність України, і заносити свої молитви до Господа Бога за оборону і захист від усіх видимих і невидимих ворогів для наших новітніх героїв, які на кордонах нашої держави захищають нас ціною свого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
яка приймала участь в Луганському аеропорту, вона не була внесена в статку. Вона не може зробити свій до сьогоднішнього дня учасника бойових дій. Ми його хочемо нагородити від нас і знати, що це людина з великої букви, яка захищала нашу цінність України. Слава Україні! Героям слава! І нашим героям слава! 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 Не стріляй свого брата вояче! Не стріляй мені в спину, солдат! За тобою лиш мама поплаче. Ми ж не ступимо й кроку назад! Піднімайся з колін, моя земле, дух свободи виборюй в диму, щоб раділи і діти, і мати за Україну єдину, одну, щоб цвіли буйні мальви і липи, і в садах. Щоб співали пісні, щоб мова Шевченка не зникла, і щоб з вірою був кожен день. Помолись за відважних синів. Нам потрібна своя Україна без продажних і злих брехунів. Без панів у розкішних палатах, що катують людей у пітьмі. Всі ми маємо про це пам'ятати і гучно крикнути рабству. Ні! Мамо, умови райські, тільки на землі. Тут часу на спання настільки мало, що очі зачиняються самі. Погода добра, часом зливи з градом. Земля дрижить, неначе є вулкан. Навколо нас не іграшкові автомати. В очах людей не погляд, а туман. Я повернусь живим додому, мамо, і привезу живими пацанів. Пробач, що знову написав так мало, бо на курорті просто не хватає слів. Борі, так хочеться болі щастя, виборюй болі серце, своє я залишу своїй родині, милій дівчині. Знаю, що бій буде добре, але для нас переможний просто. Наразі вдягаю свій бронежилет, і ми йдемо, йдемо, йдемо за не. І кожен так працює собі коле. Ми йдемо і ні кроку назад, хоч поручем розірвався ворожий снаряд. Ми йдемо, йдемо, гардуємо броню. Ми захистити маємо країну свою. Ми йдемо, йдемо, не підведе. Ми йдемо, а ми йдемо. Країн.
і повстанче в бою не відступай, талент та талентою на бої подавай, країнський повстанче в бою не відступай, український повстанче в бою не відступай, талент та талентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Хорст Петришин, Макгвардія, Любомир Гринюк, це дитати, кіборги, які тримали аеропорт, і Драклоді, та ж кіборг, як останній фільм, кіборг, який тримали за батьківські колонії. Хлопці, розумієте, про це свято сказати, наскільки воно потрібне, як відчуваєте, які відчуття на цьому святі у вас? Воно потрібно, підтримка, і батьки відчувають, що у їхніх дітей, які загинули, не забули. Я вважаю, що я вам скажу, знаєте, цікаво, як коли минулі роки ходив сюди і з фотоапаратом бігав, фотографував УПА і всі, що йшли. Біг з боку по бруківкам, ну то ми. А тепер вийшло так, що я сам іду в тій самі колоні з ними разом. Дуже гордість. Про сьогоднішнє свято щось можете сказати? Ну, так, таке свято потрібно відновлювати, підтримувати імунітет України. Поважати тих людей, які загинули, які стали героями. Чи Небесна Сотня, чи воїни АТО, чи колись давно воїни УПА. Потрібно згадувати.